Всіх вітаю. Сьогодні в нас 27 травня 24 року. В цьому невеличкому відео хочу показати доволі ранній сорт черешні. Цей сорт іде в моєму саду під условною назвою «Дуже рання слонік». Точну назву цього сорту я не знаю. Для цього періоду цей сорт доволі крупний та солодкий. Він іде після сорту «Стела». «Стела» був десь тиждень тому, це канадська селекція. Той сорт об'їли птахи. Я не спів його ні зняти, ні попробувати, бо були перші сигналки. Потім дозріла черешня «Майка». «Майка», правда, не в моєму саду, а у сусіда. Теж її шпаки об'їли, я хотів зняти, показати, не вийшло. А вже на цей сорт я поставив жестяні банки, вон вони тарахтять, ось отак вони приблизно виглядають. І шпаки бояться підлітати і їсти. Але треба повішати на дерево банок так 6-7, і щоб вони і звучали якийсь звук, тарахтіли. Тоді шпаки більш-менш облітають, бояться. Навіть не дивлячись на те, що в цьому році були приморозки, які доволі сильно пошкодили черешню в моєму саду, цей сорт стоїть з врожаєм. Бачите? Бачу, що цей сорт, скоріше всього, самоплідний, бо в'яже непогано плоди, і є доволі крупний. Ось так. Зараз з вами обірвемо, промірюємо цукор і продегустуємо. Поїхали. Так, 9 грамів. В основному 7-8. 8. 7. 8. 9. 8. 9. Вага бачимо яка. Давайте зараз побачимо, що всередині. Черешня дуже солодка, оце аж пальці злипаються. Так, давайте розріжемо. Саме краще споживати ось такі темні черешні, вистигші. Так, м'якоть сама червона. Кісточка відділяється погано. Ось отак. Так, давайте проміряємо цукор. Тут таку, щоб сок, бачите, червоний, дуже соковита. Так, показує 19. Непогано. Я міряв, навіть показувала 21, якщо черешня така темна-темна. Ну давайте ще цю. Якщо вона повністю стигла. Тут показує 18. Коротше, скаче. Все в залежності від того, як вона вистигла чи ні. Ну, ось оцю давайте. Ця, напевно, буде солодша, бо сік такий темний. Так, 21. Ви бачите, вона скаче від 18 до 21. Треба, щоб самі плоди були повністю стиглі. Вони такі темно-червоні, ось отакі, грубо кажучи. Бо якщо ось отакі я нарвав, вони ще зинкуваті. Це в кроні були. А на сонці такі вже більш-менш темні. От тоді вона дуже солодка. Ось цукор 21, я вважаю, це доволі непоганий показник. Давайте попробуємо по смаку. Солодка-солодка. Так, гірчинки немає зовсім. Дуже солодка. Є маленька, дуже приємна кислинка, але ця черешня з дуже
вираженим солодким смаком, якщо вона достигла. Я просто завтра уїжджаю, точніше завтра, сьогодні вже їду з села, там де в мене ця черешня посаджена. Завтра мені треба їхати у відрядження. І виходить, я прийду десь через тиждень, то цю черешню може шпаки пообідати. Хоч в мене стоять і відлякувачі банки, але все одно де-не-де бачу, подкльовують потроху. Але не так, як, наприклад, якщо немає відлякувачів, там з'їдають все. Одні кістки залишаються на дереві. Так що такі справи. Ні, сорт класний, солодкий, соковитий, доволі крупний для цього періоду. Я вважаю, 7-8-10 грам, 9 грам – це класно. Ну, треба тільки вміти її захистити від шпаків, щоб вона достигла і буде пушка-ракета. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. До побачення.